Друзі, сьогодні буде огляд і практичний тест моєї бюджетної портативної точкової зварки, яку я придбав на AliExpress. Я вже деякий час користуюся нею у своїх проектах, тому хочу показати не тільки на що вона заявлена виробником, а й на що вона реально здатна на практиці. Покажу результати зварювання, перевірю її можливості та подивимося, чи підходить така бюджетна зварка для постійного використання. Зараз ви бачите на екрані фрагменти моїх попередніх проєктів, де саме ця зварка вже в роботі. Ну що ж, давайте подивимося, на що вона здатна. Починаємо!
Що можу сказати про цей апарат? Це дешева портативна точкова зварка, яка добре підходить для невеликих домашніх збірок. Як ви бачили під час тестування, вона справляється навіть зі стрічкою товщиною 0,2 мм. Але як професійний інструмент для постійного монтажу вона не годиться. Невелика енергоємність акумулятора. При тривалій роботі без перерви зварка сильно нагрівається і поступово втрачає потужність. Тепер кілька моїх порад для тих, хто буде користуватися подібною зваркою. По можливості тримайте акумулятор зварки повністю зарядженим. У такому випадку вона працює стабільніше і краще виконує свою роботу. Під час зварювання щупи бажано тримати під кутом приблизно 45 градусів і не притискати їх занадто сильно до стрічки. Також обов'язково слідкуйте за чистотою електродів і місця зварювання. Це важливо, якщо хочете отримувати хороший і стабільний результат. І ще один важливий момент. Цей тест проводився саме з моєю зваркою. Не так давно в одному з чатів ми порівнювали подібні зварки. Зовні наче й однакові, але написи на них усі китайською. Така зварка має меншу вагу і слабший акумулятор всередині, тому ледве справляється зі стрічкою навіть 0,15 мм. Тому при виборі подібної зварки раджу звертати увагу саме на конкретну модель і обов'язково читати відгуки інших покупців. На цьому все. Дякую за увагу та підтримку каналу. До зустрічі в наступних відео.